День другий. Наш найскладніший етап на цей раз. Тон Джостен, автор популярного HRP-путівника, рекомендує проходити цей етап тільки в гарну і стабільну погоду. Бажано без дощу, туману або снігопаду. Дощі або нестабільна погода можуть зробити кам'янисті ділянки слизькими, а видимість значно погіршиться в тумані або хмарах. Погода без дощу важлива для нас сьогодні. І дощу немає, лише дує сильний вітер. Тут ми помилково звернули направо і йдемо в тупик, милуючись перевалом, на якому були 12 років тому. Ось там перевал де Літероль. Ми його брали. А зараз кудись вон туди. Повертаємось назад і починаємо підйом. Тут ще одна розвилка. Одна дорожка пішла на вершину, а нам треба лівіше. Передбачаю, що ми йдемо на той перевал. Ми пройшли найважчу ділянку із кам'яними блоками та нечітким маркуванням і вийшли на перший перевал. Кожен раз, коли підходжу до перевалу, хочу швидше дізнатись, а що ж там на спуску? Крутяк? Блоки? Ще якась несподіванка? Тому і люблю брати незнайомі перевали. Далі за перевалом – льодовик, але справа є добре натоптана стежка, яка веде донизу. Як добре, що все видно і ми бачимо, куди йти далі. Спуск. Внизу озеро. Льодовики вкриті розталим снігом. Іду по снігу так легше, ніж по каменям. Попереду видно 3000-ник пік Гортон. В долині теж всюди кам'яні блоки. Робимо зигзаг, щоб піднятись на другий перевал. Там проходить маркіровка. Перед останнім на сьогодні підйомом вітер пропав і стало комфортно тепло. Знімаємо куртки і продовжуємо підйом. Вийшли на другий перевал.
Тут також все у каменях, але спуск значно пологіший. Виглядає на те, що ми йдемо правою дорогою. Ліва десь вон там іде. Будемо продовжувати йти правою. Поки є видима маркіровка. У цьому районі на карті позначено дві стежки. І ми йдемо правою, яка, на мою думку, краще промаркована. Внизу, десь у районі озер, зробимо привал. А, яке класне місце для намету. Ми знову переходимо на ліву маркіровку. Зупиняємось на перекус. Як правило, на привалі знімається взуття і ноги відпочивають. Refuge Portillon видав слабенький пікнічок, чіпси, кілька солодких хлібців, яблуко, намазаний невідомо чим хліб і пару цукерок. Але цього ніби й достатньо. «20 хвилин перерви закінчились, і ми рушаємо далі. Біля озера загубили маркування і трішки помилились. Треба було перетинати струмок біля витоку із озера. Фактично звідси починається хороша стежка. Знову зустрічають нас барани. Тут поміж каменів хоч трава росте, і вони мають де пастись. Далі внизу красиве озеро із островом. Бузя. Ось там такий водоспад. І там така сипушка над ним. Там вийшли. Біля дамби руїни будівлі. Я передбачаю, що у цьому будинку колись проживали будівельники цієї дамби. Це рештки вузькоколійки, яка використовувалась для будівництва дамби. До речі, далі стежка йде по розібраній вузькоколійці. Почались круті зрізки, і ми спускаємось коротшою дорогою.
Навіщо мотати зайві кілометри? Бачу на горизонті дах нашої гюти. Поруч із притулком електростанція. Ми поселяємося у окремій кімнаті на двох, вечеряємо, а після вечері почався проливний дощ. Як добре, що він не застав нас на каменюках під час переходу.